Навесні цього року на Мукачівщині розпочало свою роботу запорізьке підприємство, яке змушене було перенести свої потужності через війну. Тут вирощують різні ягоди, зокрема полуницю, малину та лохину. Ще в Запорізькій області, в місті, точніше в Полоцькому районі, це зараз під окупацією, ми займалися малиною саме 17-го року. У нас було 7 гектар насаджень. Основний напрямок був зернові культури. Після повномасштабного вторгнення, десь через півроку, прийняли рішення перебратися сюди, на Закарпаття, так як це ягідний регіон, тут можна отримати саму ранню ягоду, яка є в Україні. Вибрали самі ранні сорта і пізні. Тобто з такою концепцією будемо працювати. Наразі висаджено 11 гектарів ягід, каже керівник підприємства. Ми купували в цьому році все з польського розсадника. Важко доглядати, так як за любою рослиною. Це все треба мати хист до цього. Грунти закарпатські не підходять для вирощування будь-яких культур в таких промишлених масштабах. Ми все підсипали субстратами. На ту же малину, на ту же лохину і на полуницю гряди ми набивали субстратами, біогумусом. Малина, якщо бачите, росте в горщиках з кокосовим субстратом. На підприємстві задіяно 10 осіб. Всі процеси від висадки до збору ягід виконуються вручну. Обриваємо мусики, укріпляємо корні. Щоб корнева система була сильніша, щоб зиму краще перезимувала. Пропалуємо, робили гряди. Коротше, піднімали повністю господарство з нуля. Помагали теплицю відновлювати. Я думаю, діти Мукачева сладості пробували, вітаміни їли. І впредь будуть їсти, не тільки в Мукачево, в всій Україні. Перед посадкою працівники удобрюють ґрунт. У своїх технологіях використовують тільки органічні добрива. Ще не продумали того комбайна, який збирає ягоди, насамперед. Щоб була якість, залишалась. Якщо на заморозку, то можна і комбайном все брати. А на свіжий ринок тільки ручний збір. Зараз реалізовуємо це на місцевому ринку. В майбутньому плануємо виходити по всій Україні. Додається всі добрива вручну, нема такого, що береться з ґрунту. Все під контролем. Деякі процеси на підприємстві, зокрема полив ягід, вдалося автоматизувати. Зробили це з метою контролю за насиченістю ґрунтів. Щоб легше і більш вигідніше, і щоб то можна було контролювати по масиму, так як через телефон можна контролювати всі норми, все внесення, що не потрібно методом тика це все провіряти. Так як давно, як було ті ж самі 10 років назад, що тільки пальцем дивитися, мокро чи не мокро. А так, тут все працює по ЄСІ, по PH, все можна контролювати, не потрібно постійно ходити і дивитися. Не дивлячись на те, що цьогоріч підприємці не сподівалися отримати гарний врожай, плодоносність ягід виявилася активною. В цьому році ми особо не надіялись там на великі врожаї. З малини, з теплиці вже більше тонни зібрали. Полуниці там майже 2 тонни теж зібрали з теплиці. Малина нас здивувала. По малині считати, що вона посадилася місяців 3-4 назад, а вже получився дуже хороший результат. Фахівці кажуть, аграрний сектор на Закарпатті має великі перспективи розвитку. Територія у нас ще залишається десь приблизно до 20 гектар. Поки що планується досаджувати лохина. Що буде далі, я вам не скажу, бо я сам не знаю. Будемо дивитися по реалізації насамперед. І в майбутньому дуже мріємо і хочемо вийти на експорт, тобто возити ягоду в Європу. Особливість Закарпаття – це дозрівання ягід на тиждень-два раніше, ніж в усій Україні. То маєте гарну ціну, маєте перспективу на цьому. Попереду на підприємців чекає ще чимало клопіткої роботи. Зокрема, планують висаджувати різні види ягід та реалізувати врожай за межами України.